З 24 липня в Україні запрацювали нові правила отримання водійського посвідчення. Раніше в автошколі навчалися 2 місяці. Учні опановували правила дорожнього руху та вчилися кермувати паралельно. Тепер алгоритм змінили. Майбутні водії місяць вивчатимуть теорію, а потім здаватимуть екзамен у сервісному центрі, після чого теж саме стосуватиметься практики водіння. Після проходження навчання по теоретичному модулю особи іспит складають лише в територіальному сервісному центрі. В навчальному закладі вони іспит теоретичний не складають. Після успішного складання теоретичного іспиту особи можуть продовжувати навчання по практичному модулю. Теоретична частина, як і раніше, включатиме правила дорожнього руху, правила експлуатації транспортних засобів, основи безпеки руху та надання домедичної допомоги. Після вивчення ПДР в автошколі учень отримує свідоцтво про завершення курсу. Для цього потрібно пройти теоретичний курс навчання, скласти тестування в територіальному сервісному центрі МВС, отримати свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки. Як кажуть у сервісному центрі МВС, цей документ матиме термін дії. Свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки буде дійсним протягом року. Якщо цей час минув, а людина, яка хотіла отримати посвідчення водія, так і не склала іспит з практичного водіння, навчання потрібно буде почати спочатку. Після складання, успішного складання іспиту, іспит теоретичний також дійсний на протязі 1 року. Свідоцтво про закінчення практичної підготовки дійсне на протязі 2 років. А уже для отримання водійського посвідчення потрібно пройти практичний курс з керування автівкою, скласти обов'язковий внутрішній іспит в автошколі, отримати свідоцтво про закінчення практичної підготовки, скласти практичний іспит у територіальному сервісному центрі МВС. Працівники ж центру зазначають, ті, хто розпочав підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації водіїв до 24 липня, продовжують навчання в автошколах відповідно до колишніх норм і складатимуть усі іспити за старими алгоритмами.